Росія вивозить свої С-300 уже навіть із Сахаліну. Ми готові нанести удар по центрам прийняття рішень. У Росії не вистачає зброї настільки, що вороги вже навіть забирають свої зенітно-ракетні комплекси із двох Курильських островів. Зокрема, звідти росіяни забрали свої старі танки та артилерію. Журналісти розповіли цю інформацію, посилаючись на слова професора Токійського університету Ю Коїдзумі. Останній проаналізував супутникові знімки цієї місцевості. Він заявив, що Кремль перекинув велику кількість зенітно-ракетних комплексів із таких островів, як Утуруп та Кунашир. Минулого року там були помічені численні транспортери з ракетами С-300, радарами та іншими обладнанням. А зараз їх там немає. Можливо, вони були передислоковані у західній регіоні Росії поблизу її кордону з Україною для підготовки до відправлення в зону бойових дій. Також Кремль перекинув в Україну, зокрема, бригаду морської піхоти, яка вже була кілька разів розгромлена. Це підтверджує те, що велика кількість жителів островів Ітурупу та Кунашира загинули після мобілізації. А чи могли б ви нам пояснити, що це дає Збройним силам України, нашим військовим? Ну, окрім того, що відмінусували там 2, 3 чи 4 літаки за різною інформацією, але ще сотні інших лишається. Тож сказати, що ми їх лишили без пташок, неможливо. Але військова компонента, звісно, тут все одно присутня. Та звичайно, що в росіян ще дуже багато смачних цілей для наших дронів і інших засобів ураження великої дальності. Безперечно, значення цих ударів не зводиться лише до, скажімо так, фізичного знищення цих літальних апаратів. Ми повинні враховувати те, що росіяни змушені будуть вживати зусиль до посилення протиповітряної оборони, власне, в районі цих же самих аеродромів, наприклад. Недавно пройшло повідомлення, буквально, здається, вчора, що вони перекинули зенітні ракетні комплекси С-300В з Курильських островів десь незрозуміло куди, вочевидь, в європейську частину Росії. А кількома днями перед цим якраз було повідомлення про знищення таких комплексів нашими військами. Тобто, я до чого веду, що рано чи пізно ці зенітні ракетні комплекси навіть в азійській частині Росії, вони закінчаться, їх не вистачатиме для прикриття усього, власне, цього району, який піддається ударам, і вони змушені будуть, ну, йти на, як вони говорять, непросте рішення, тобто послаблювати протиповітряну оборону, ну, скажімо так, в фронтовій смузі. І це, безперечно, сприятиме успішним діям наших військ під час наступу. Ну, і безперечно, це і економічна складова відіграє роль, бо кожен знищений літак – це десятки мільйонів доларів в мінусі, і, відповідно, необхідність цього якимось чином компенсувати, так, скажімо, те ж саме виробництво Іл-76 нових військово-транспортних літаків, воно обчислюється там 1-2 літаками на рік. І виведення з ладу чи знищення там 4 літаків – це вже мінус 2 роки продукції, да, ось цих літаків. Пане Андрію, а от враховуючи, що я дивилася дуже багато там і ваших коментарів, і в принципі там кажуть про те, що те, чим були уражені, наприклад, аеродроми Пскова, це, скоріш за все, мова йде про, пробачте на слові, найпримітивніші, та, такі ледь не картонні безпілотники, тобто те, що набагато дешевше і простіше за ті об'єкти, по яким вдалося нанести удар. З іншого боку, вчора президент України Володимир Зеленський сказав про те, що, а ви знаєте, в нас тут є власне озброєння непогане, зробили ракету, летить на 700 кілометрів. При тому, знову я повторю слова одного із експертів, який сказав, що цілком ймовірно, що це навіть дистанція применшена, що вона може летіти далі. Та? І так само цю всю ситуацію потролив і секретар РНБО Олексій Данілов, який опублікував теж випробування нової української ракети. Згадавши про те, що чекає Севастополь, я б продовжила цей заборонений в Україні хід, що о чому би і не чекала Камчатка, та? Хай летить скрізь. Тим не менше, а чи розумієте ви, де могла ця ракета бути вже застосована? Чи ми говоримо тільки про випробування і які перспективи це нам відкриває, враховуючи, що ми не можемо західне озброєння використовувати по території Росії? Власне, наскільки я зрозумів з цих самих офіційних заяв, мова зовсім не йшла про ракету. Мова йшла про засоби ураження
на відстані 700 кілометрів. Так? Тобто це можуть бути і ті ж самі картонні безпілотники, скажімо так, ну, образно кажучи, картонні. От, тобто не обов'язково це ракета, але я вже неодноразово цю тезу наводив. Ми живемо в епоху кіберпанка, так, хай-тек лоу-лайф, так, коли в тому ж самому Ємені хусити в кустарних майстернях роблять крилаті ракети. Відповідно, Україна все ж таки за рівнем промислового технологічного розвитку, науково-технічного розвитку, вона знаходиться суттєво вище від Ємена. І безперечно, якщо нам не дають атакамси, то напевне, що ми з докладенням певних зусиль зможемо зробити якийсь відповідний засіб ураження власного виробництва, який би перекривав відповідно цю дальність, і зняти тим самим ось це обмеження на застосування зброї західного виробництва по цілях на міжнародно визнаній території країни-агресора. Пан Андрій, про взаємодію між різними родами військ хочу запитати. Україна зараз має домовленості щодо поставки близько півсотні винищувачів F-16. Загалом же для захисту неба, каже президент, нам потрібно 160 таких літаків. Раніше речник повітряних сил заявляв, що хоча б 120, і було б вже на що опертися. Наскільки складно просуватися на землі, не маючи достатньої підтримки з неба? Безперечно складно, оскільки простежується досить така цікава специфіка. Україна має досить потужну систему протиповітряної оборони, в тому числі і на фронті. І з тих спостережень, які от я впродовж останнього року, чи навіть більше, виніс, росіяни кидають в бій авіацію тільки тоді, коли є серйозна загроза на певній ділянці фронту. І от зрозуміло, коли починається наступальні дії, росіяни там активізують свою авіацію, це ж ті ж самі ударні вертольоти і літаки, і засоби протиповітряної оборони далеко не завжди можуть надійно, ефективно прикрити. Тут і потрібні ті ж самі винищувачі. Плюс до цього винищувачі потрібні і для ураження цілей в глибині оборони противника, бо сучасні ті ж самі F-16 – це реально багатоцільові, багатофункціональні машини, які можуть успішно використовувати високоточне озброєння не тільки класу повітря-повітря, але і повітря-поверхня, чого не можуть робити, наприклад, ті ж самі МіГ-29 чи Су-27. Також їх там пристосовують для використання джейдамів і ракет ХАРМ, але це неповне використання потужностей цих можливостей цих засобів ураження. Так? Тобто тут ми матимемо справу, коли ці F-16 надійдуть, із посиленням як оборонних можливостей, так і наступальних наших власне військ. І відповідно, це все конвертуватиметься в менші втрати для нашої армії.